Новини на Суспільному. Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Управління Держпраці інспектувало волинські підприємства, які зберігають потенційно вибухонебезпечні речовини. Спортсмени з інвалідністю отримали спецтранспорт. Волинські рукодільниці долучилися до вишивання панно з державним гербом України. Сьогодні одне з волинських підприємств, на якому зберігають потенційно вибухонебезпечні речовини, не пустило перевірку фахівців з Держпраці та Державної служби з надзвичайних ситуацій області. За що йому загрожує штраф, розповів Суспільному начальник управління Держпраці в області Андрій Смоляров. Каже, перевірки відбуваються на підставі доручення прем'єр-міністра України в усіх областях. Про результати нинішньої інспекції більше знає Вадим Панафідін. Нині перевірку розпочали з агропідприємства «П'ятидні». Це 8-й об'єкт із 13-ти, де зберігають на Волині потенційно вибухонебезпечні речовини – аміачну селітру, каже начальник управління Держпраці в області Андрій Смоляров. Щоб не ходити окремо на підприємство, сьогодні прийшла Держпраця, завтра прийшла Державна служба надзвичайних ситуацій. Ми зібралися, обговорили, склали графік підприємства, графік їхніх відвідувань і спільну дію нагляду, для того, щоб ми разом приходили, щоб це було комфортно для бізнесу. Склад, де зберігають засоби захисту рослин, сертифікований, говорить агроном Роман Цись. Каже, він заповнений у квітні-червні, нині речовини захисту використали. Дотримані всі вимоги, які передбачені, тобто віддаль до населеного пункту. В даному складі ми можемо зберігати до 20 тонн засобів захисту. Цей склад був побудований давно, ще за радянських часів, просто ми провели реконструкцію. Перекрили дах, залили нову підлогу і відділили від основного складу. Там нас планується в майбутньому сертифікувати склад, ми просто його дороблюємо, буде склад мінеральних добрив. Ми зможемо там зберігати до 500 тонн нітроамфоски. Мають право приходити ті люди, які пройшли медогляд обов'язковий при роботі з засобами захисту, навчання і мають посвідчення на право працювати з засобами захисту. На наступний об'єкт у переліку інспекція не потрапила. Зараз ми знаходимося біля складського приміщення ТЗОВ «Поліхім», де нас не допустили до перевірки, про що був складений акт. За попередньою інформацією зберігаються агрохімікати, зберігаються пестициди, агрохімікати різного роду. Ну, так як ми туди не попали, то ми не можемо сказати точно. Копію акту про недопуск вручили охоронцю об'єкта. Зараз результатами неможливості ми вклали акт неможливості здійснити заходу державного нагляду та контролю. І також цей акт буде направлений на керівництво вашої фірми. Дякую. Причина полягає недопуску у відсутності на території в складських будівлях аміачної селітри. Перевірити, на жаль, нам це неможливо. Складені відповідні документи. В подальшому буде розглядатись питання про звернення до Волинського адміністративного суду з метою допуску посадових осіб все-таки для здійснення цього заходу. Відбудеться стягнення штраф суб'єкту господарювання фінансовий та подальший розгляд щодо анулювання дозволів суб'єкту господарювання на роботи підвищеної небезпеки та на устаткування підвищеної небезпеки. Чи такі випадки тільки на Волині є, чи ще десь по країні трапляються недопуски? На сьогоднішній день проходить кампанія позапланових перевірок по Україні відповідно до розпорядження прем'єр-міністра. Наскільки є інформація, на сьогоднішній день це не поодинокі випадки. Андрій Смоляров додає, що перевірки мають завершити до 15 вересня. Вадим Панафідін, Олександр Ваташчук. Новини на Суспільному. Волинь. Продовжуємо випуск інформацією по захворюваності на коронавірусну інфекцію. За останню добу на Волині 51 новий випадок. Одужало за цей час 37 людей. Один хворий з Володимир-Волинського району помер, розповіла головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Найбільше 19 недужих зареєстрували у Луцьку. Загалом станом на 20 серпня в області зареєстровано 4929 випадків COVID-19, які підтверджено лабораторним методом ПЛР. Одужало 3556 осіб, 108 пацієнтів померли. Як розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов, за вчора хворобу підтвердили у 2134 українців. Більше як 4 сотні недужих потрапили до лікарень.
40 пацієнтів від наслідків коронавірусу померли. Загалом від початку спалаху, за офіційними даними, маємо понад 98 тисяч хворих, більша частина вже одужали. 2184 людини померли. На продовження теми, Луцький ЦНАП не прийматиме відвідувачів до 25 серпня через підтвердження коронавірусної інфекції у працівника. Про це телефоном розповіла директорка установи Лариса Карп'як. Каже, 4 працівники перебувають на лікарняному. Результатів тестів немає. Сьогодні приміщення ЦНАПу дезінфікують. Працівник, який стояв на рецепції, відповідно мав контакти із працівниками, і щоб не наражати відвідувачів, 4 людей поки що на лікарняному, але тестів ще немає. Зараз послуги надаємо в режимі онлайн, працівники опрацьовують документи, надають консультації по всіх документах, по послугах. Ті послуги, які приймати поштою, будемо приймати поштою, вівторок будемо бачити, яка буде ситуація. Продовжуємо випуск. Аварія за участі машини патрульної поліції сталася сьогодні на вулиці Рівненській у Луцьку. На відео Toyota Prius, на якій їхали патрульні в сторону села Струмівка, власні джерела розповіли Суспільному, що водій виїхав на зустрічну смугу, після чого врізався у дорожній знак та рекламний стовп. Поліцейській машині пошкоджена передня частина, крило та бампер, тріснули шини. Авто з місця ДТП забрав евакуатор. Патрульні поліцейські, які були на місці, коментувати ситуацію відмовились. А ви їхали? Ні. А хто? Немає їх зараз. Старший інспектор патрульної поліції області Богдан Павлович розповів Суспільному, що екіпаж їхав на виклик. З його слів, водій іномарки «Шкода Кодіак» повертав у попутному напрямку і не переконався в безпечності маневру. З метою уникнення зіткнення поліцейський, який перебував за кермом, скерував автомобіль у безпечну зону. Ніхто не травмувався, каже Богдан Павлович. Нагадаємо, 6 липня трапилася аварія за участі службового автопатрульних. Колега травмованого волинського патрульного не міг пояснити, як сталося ДТП. 25-річний патрульний Олександр Волошин, який був учасником ДТП, загинув. Школу в селі Стобихівка Камінь-Каширського району мають добудувати до кінця жовтня 2021 року. Про це Суспільному розповів керівник обласного департаменту інфраструктури Віктор Довгополюк. З його слів, 19 серпня оголосили тендер на будівництво цього навчального закладу. Вартість будівництва оцінили у 126 мільйонів гривень. 7 вересня у нас буде аукціон. І я думаю, що буде продовження будівництва даного об'єкту. По планах завершення робіт 31 жовтня 2021 року. Є школа, є спортивний зал, є котельня, є трансформаторна підстанція і зовнішні мережі. Нагадаємо, будівництва нового навчального закладу жителі Стобихівки добиваються впродовж 10 років. Торік заклали капсулу. Батько 8 дітей Микола Осадчук розповів Суспільному, що в лютому будівництво призупинили. Зараз на об'єкті залитий фундамент, на якому поросло зілля. Чи підуть діти до школи 1 вересня 2020 року у стару Стобихівську школу, вирішуватимуть на батьківських зборах в кінці серпня. І до інших тем. Вихованці обласної спортивної дитячо-юнацької школи для людей з інвалідністю отримали мікроавтобус. Чим він обладнаний, скільки вартує і як допомагатиме спортсменам, розповість Петро Юровчик. Олексій Сундієв, волинський фехтувальник на візку, живе у Луцькій багатоповерхівці. Спортсмен розповідає, працює тренером з фехтування в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі для людей з інвалідністю. На роботу тричі в тиждень добирається самостійно. Вниз я вже пристосувався спускатися по ступенькам в під'їзді, а наверх без допомоги сусідів, яким я дуже вдячний за це, без них би я просто не попав би додому. Далі, якщо я вже спускаюся, сідаю в автомобіль, їду на роботу. Олексій Сундієв – один із 200 людей, які тренуються і працюють в обласній школі для людей з інвалідністю. Колись, каже тренер, для потреб школи винаймали транспорт, який не був пристосований до перевезення людей на візках. Сьогодні отримали пасажирський автобус. Це полегшить
і зустріч спортсменів з поїзду, і доїзду на різні змагання, і по регіону, і далі. Тобто це по всій Волині можна вже буде і візочників привезти, і завести, і без того, що треба їх піднімати з візками. І дуже зручно, що там є пандус, і людина може майже на візку, майже сама з маленької допомоги може заїхати у автобус. Мікроавтобус 2011 року випуску. Привезли його з-за кордону, говорить водій Ярослав Іванов. Показує, чим оснащений транспорт. Для водія він дуже комфортабельний. Автомобіль оснащений кондиціонером для водія. Окремо кондиціонер є для пасажирів. Тобто кожне сидіння регулюється окремо, переставляється в шахматному порядку для того, щоб можна було декілька візків поставити і відповідно закріпити їх ремнями безпеки для, знову ж таки, безпеки пасажирів. Як розповів керівник обласної школи для людей з інвалідністю Микола Зайченко, в автобусі є телевізор, зарядні пристрої для телефонів і ноутбуків. Це автобус зроблений на заводі. Все заводське в ньому абсолютно зроблено. Значить, сидіння, бокові ремні є. От він може їхати як за кордон, так і по Україні, аби дотримувалися правила техніки безпеки. Транспортний засіб новий, заїжджати, тому що він сам високий. Для волонтера треба буде завозити накладно, мені самому піднятися не можу. Людина здоровша, які мають вади спінальні, то вона могла б заїхати. Якщо місця мало всередині, знімається сидіння. Вони виймаються, знімаються. Але дуже добре, що люди з інвалідністю мають пристягуватись ремнями. Як розповів Віктор Галан Влащук, керівник Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», у Луцьку 40 спортсменів, які пересуваються на візку. Тому цей автомобіль, каже посадовець, використовуватиметься для людей, яких залучатимуть до фізкультури. Возитимуть їх на змагання і різноманітні заходи. Транспорт вартував понад 600 тисяч гривень. Його купили за гроші обласних ради і адміністрації. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Волиняни долучилися до створення вишитого державного герба України. Для його виготовлення поєднають 1500 вишитих візерунків, розповіла координаторка проєкту на Волині Юлія Гринчук. Каже, від області 110 фрагментів вишили майстри рукоділля. З ними спілкувалася Оксана Євпак. Кожен вишивав різний візерунок. Вишивати блакитними, жовтими, червоними і чорними нитками – єдина вимога, яку ставили організатори до майстрів. Людмила Скібицька – одна з 9 студенток громадської організації «Університет третього віку», які долучилися до всеукраїнського проєкту. Візерунок сформувала свій. Я повідкривала багато журналів, з кожного взяла щось одне і почала по-своєму його комплектувати. Український вінок, а всередині зробити герб України. Світлана Демчук вишила хрестиком дві роботи – одну жовтими, іншу синіми нитками. Каже, клапті тканини розміром 15 на 15 сантиметрів організатори надали безплатно. Це і почесно, і приємно, і гарно, і велике задоволення, тому що це якесь, ти приймаєш участь у якомусь об'єднанні, мабуть. Все-таки це наша автентика, це гордість наша, це національний наш код. Частину своєї творчості вклала у створення герба Лариса Шендибило. Мені дуже приємно, що я теж долучилась до цієї акції. Вишивати я люблю ще з дитинства. Вишивала ікони, вишивала, коли була вагітна, портрет Шевченка. Кожен, напевно, отримав від того насолоду. Я навіть вишила два клаптики. І досить швидко якось взялося воно мені. Фрагменти вишивали волиняни віком від 6 до 70 років, каже учасниця проєкту Наталія Павліха. Запрошували своїх колег, своїх дітей, родину, всіх, кому не байдуже даний проєкт, для того, щоб ще в черговий раз продемонструвати, що Україна є духовна, вона є єдина цілісна. Створення полотнища із державним гербом України із вишитих узорів ініціювала і втілює Всесвітня організація «Ротарі». Про це розповіла координаторка Юлія Гринчук. Для того, щоб створити півтора тисячі, більше півтора тисячі шматочків, є такий клич по всій Україні. Були чоловіки, які вишивали, це не можна сказати, що повністю вишитий клаптик, це є внесена душа і декілька стіпків під контролем жінки.
Юлія Гринчук додає, у Києві зберуть усі клапті, вишиті синіми нитками стануть тлом для герба із жовтих візерунків. З двох боків розташують червоно-чорні фрагменти. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск завершено. Дякуємо, що були з Суспільним. На все добре.